Сьогодні вночі російськими окупантами знову був нанесений підступний ворожий ракетний удар, масований ракетний удар по нашому місту. На превеликий жаль, одна із ракет влучила на територію приватного житлового сектору, в той час, коли люди просто відпочивали в своїх ліжках. В результаті даного ракетного удару було знищено 4 житлових будинки та 25 житлових будинків було пошкоджено. Понівечено більше 20 автомобілів. На даний час до медичних закладів звернулось 8 осіб, 4 з них було госпіталізовано. Із цих 8 осіб двоє дітей, 2 хлопчики. По тій стороні була, де ракета якраз, це ж мене Бог сохранив, Бог сохранив. А ще внука прошу, невістку кажу, забери внука, я на роботі. Вона каже, хай побуде. А я кажу, забери, щось не так. А вона забрала, ви представляєте, внук зі мною там ночував, ну ми з ним, отака невістка. Слава Богу, що вона його забрала. А тут воно, мужику ноги перебило, йому зараз 2 ноги переламані. А це моя сестра, ну зять і сестра. А сестрі там голову зашили, і шию, і лицо зашили. А внучику їхньому і лице, і рука, і нога, і невістки їхні так само, рука, і нога. Ну, вони живі ходять, медики прийшли, казали, помощь, хороші медики. Був дуже грохіт, дуже свист, грохот, скрежет у цього металу. Дуже громко було. Оце так. Я тоді все, пішло, все посипалося, ну, задіть в хаті.